Ізраїль в Могилянці, точніше лише частина Ізраїлю. Адже 12 вересня до університету завітала з робочою зустрічю директор Ізраїльського культурного центру в місті Одеса та перший секретар держави Ізраїль в Україні Ілона Хільковська. Представництво Ізраїлю з пані Ілоною розділив перший секретар посольства держави Ізраїль в Молдові Дмитро Курс. На зустрічі вони разом з Леонідом Клименко та Олександром Пронкевичем обговорили можливі онлайн-курси про українців, які писали на євриті і на тему Голокосту. Ну от було відмічено на зустрічі, що з моєго прошлого візиту наладился контакт с двумя израильскими вузами, еврейским университетом в Иерусалиме, и уже от этого университета приезжала доктор Зоя Копельман, которая вела здесь в июне курс, и наладился контакт с Ариэльским университетом, мы надеемся, что это тоже расширится, так что есть какие-то движения все время позитивные. Олександр Пронкевич розповів, хто був організатором цієї зустрічі. Ця зустріч організована за допомогою Центру культури Ізраїлю в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Ми маємо такий план роботи, і відповідно до цього плану, звичайно, ми організуємо такі заходи. Це наша постійна практика. Після зустрічі пройшла лекція «Секрети успіхів ізраїльських студентів», на якій Дмитро Курс розповів про те, як побудована система освіти в Ізраїлі та критерії ефективності освіти. Як бути ефективним та успішним завдяки освіті. Поділимося методиками изучения, обучения, подготовки к экзаменам и так далее, конспектирование, разные вот методики планирования занятий, которыми пользуются израильские студенты. Мы надеемся, что этот опыт будет актуален, поможет чем-то студентам. И хотя лекция была в первую очередь для первокурсников, на нее пришли все охочие студенты, а организаторы визита сподіваються, что их встречи и надалі будут приносить користь как для студентов университета, так и для университета в целом. Сергій Король, Анастасія Кускова, Петро Могила, тебе.